812-й день повномасштабного вторгнення. Це МНДМ, СІБІН, Олексій Меркулов і чудова Настя Мостенко. Нас Доброго дня, дякую за ремарку. Про чудово. Слухай, класно оглядаєш. Я дуже стараюсь з останніх сил тримаю форпост. Звідки кліфт? Як це називається? Я Перепрошую. Як це, як це називається? Ага, ти маєш на увазі, да, так. жакет. До речі, колись мене навчив мій редактор, зараз це називається випусковий редактор, а тоді це був редактор новин Федір Максимович Гончар, якому, якому я за дуже багато речей вдячна, наприклад, в тому числі за те, що я точно знаю, що сільськогосподарський це неправильно, треба казати сільськогосподарський, він на цьому акцентував. І він казав, що жакет те, що одягає на себе жінка, це називається жакет. Але бачиш, в тебе є ще версія подій. Україна зробила це. Слухай, і мені це супер, дуже приємно. Супер. Взагалі маю тобі сказати, я не знаю, чи тобі це буде цікаво, але, можливо, дівчатам нашим буде цікавіше, це, глядачкам, що є дуже багато зараз, не буду озвучувати марки, але навіть в Кропивницькому вони презентовані, брендів українського виробника. І я кожен раз так тішусь, коли це якісно, думаю, ну от, і тут ми теж можемо. І uh, Це правильно, тому що треба відходити від стереотипів, що це щось там за кордон, uh -huh. щось таке там гучі і так далі. Що Україна і класну музику робить, і кліпи, і фільми, і да, переконана. Та що там говорити? Наша е, фабрика Зорянка, так е, е, вже називаємо, як є, е, хоч це дещо рекламка. Е, давно працює за кордоном. Вони шиють на закордон. Це супер. Е, зарядила павербанки. Що це було? Мене немає, світло до речі. У мене є генератор, пауербанка немає. Так і треба подумати про це предметніше. Що? Ма мабуть, треба заряджати, кажуть люди. В нас просто <світло> не вимикали світло, тому якби ми не дуже відчули на собі якісь проблеми. Е історія була з водою, але ж е ну, ми завжди готові. Е тому якось пережили там. Банки битуки набрали. Як? Банки та бутилки набрали. Це що могли. <світло> <світло> тому що це високий поверх у нас і в нас в. Перших води немає, і в нас в останніх вона з'являється. Тобто, коли вже всі можуть втішитися і набрати собі ванну, то ми поки що чекаємо, поки вже нарешті вона до нас добіжить. В общем, справилися, але да, багато людей зараз чую: вимикали світло, вимикали світло, часто без попередження або там без якогось чіткого розуміння графіку. Десь починається така історія, як була на початку війни, і так, мабуть, про павербанки нам треба подумати уже зараз. Слухай, наскільки я бачу, родичі мої і в Полтаві, і на Донеччині всі готові. Ну, слухай, там вони чують війну, вони її чують вухом. Тому вони, мабуть, не дозволяли собі так, так розслабитися, як ми подекуди, коли ставало вже більш-менш спокійно, коли атак було повітряних менше, і ми собі дозволяли, знаєш, десь вдих-видих вільніший. А вони постійно живуть в напрузі. Ну, я маю сказати, що з останніми новинами з Харківщини напруга неймовірна. Знову є ідея закінчити якісь, мабуть, просто це вже необхідність ці курси до медичної допомоги, тому що я гадаю, що кожен з нас має вміти щось, чим може стати корисним. Це з позитиву, з негативу, що у нас це тільки плани, тож треба рухати щось робити це вірно тим паче дуже багато і той саме гончаронкоцентр і так далі ну жити паралельно навчаючись чомусь що може стати корисним для держави у найближчі роки мабуть варто але так звісно жити розвиватися не знаю Шити одяг, дизайнувати його, тримати країну, тому що економічна складова надзвичайно важлива для того, аби ми могли перемагати на фронті. Добре, що є донати від країн-партнерок, але маємо розраховувати на себе. Я завжди за те, що ми маємо стояти на власних ногах міцно. Економіка важлива. До речі, сьогодні нашим глядачам про це я повідомляю. Будемо говорити про економіку України. І під час війни, і очевидно, після неї, і з паном Андрієм Новоком. Це експерт, якого нам вдалося отримати собі в ефір, кандидат економічних наук, голова комітету економістів України. І от зараз ми запрошуємо його до себе в студію власне про економічну складову життя нашої держави і будемо говорити сьогодні. Вітаю. Доброго дня, Вітаю. пане, Вітаю. Дякую, про що сьогодні з нами Вітаю. Андрій Настя. Вітаю. Олексій. Дякую, дякую. Тож, пан Андрію, не будемо гаяти час, будемо трошки зужуватись. Тож я людина, яка взагалі, з Краматорської Донеччини і яка бачила окупацію, і бачить, що зараз відбувається і що робить окупант. І дуже цікаво дізнатися, чи можна наразі проховати у квадратних метрах, скільки захоплено. А ну я розумію, що фронт трошки не в нашу користь, ну може на трошки рухається, да? можливо, є база, можливо, якісь дані вносяться. Да? І що з цим робити надалі? Можливо, якісь плани. Ну скажімо так, найгірші періоди від початку великого вторгнення в 2022 році. Найгірша ситуація в нас була це, коли було тимчасово окупованих ну майже третина території України. Але потім Збройні сили України вигнали російську армію з північної частини, вигнали великою мірою з східної частини, особливо Харківської області. Так відсунули до, до самого кордону з Росією, де окупували Херсон, де окупували певну частину Півдня України. І тепер ну, ми розуміємо, що лінія фронту рухається, але приблизно. Четвертина території України все ще знаходиться під окупацією або в зоні прямих обстрілів. Це мінімум десь 10-12 кілометрів від умовної лінії фронту. Все це зона фактично гарячих бойових дій, де, як ми розуміємо, в тому числі економічне життя ну, практично зупинилось. Хоча ми бачимо, що навіть в небезпечних районах наші. Аграрії продовжують обробляти землю, навіть з ризиком попадання, на жаль, є попадання і наїзди на міни, але все одно українці засівають, українці збирають урожай. Ну, якщо ми вже до цієї теми перейшли, то в цьому році ми вже фактично досягнули довоєнного, до великого вторгнення показника українського аграрного експорту. Тобто, ми вже. Експортуємо для так само як, як до 2022 року для це... Кіровоградщини Це дуже важливо, тому що так. ми аграрний регіон, як ви знаєте, тому так. ми е, постійно моніторили ситуацію з коридорами. Е, ми то тут могли вирощувати. А от куди потім ми його мали би продавати, про це поговоримо. Олексій спитав про квадратні метри. Я з вашого дозволу, якщо є такі дані або взагалі це можливо порахувати, хотіла би почути вашу думку про. Е, ту розруху, яку несе окупант, тому що вони ж не просто е, забирають квадратні метри. Вони спочатку їх рівняють з землею, там, так. де були кінотеатри, магазини, дитячі садки, школи. Е, просто боляче дивитися на, на ці е, втрати, які матеріальні значні для нашої країни Це щодо інфраструктури, так звичайно, вона е, руйнується нанівець, міст mm -hmm. не стає. Це те, що ми бачимо, можна сьогодні порахувати, скільки це коштує Україні? Є, скажімо так, попередні розрахунки. Ми повинні розуміти, що поки ми не будемо мати фізичного доступу до всіх на сьогодні тимчасово окупованих територій, ми не можемо там більш-менш точно порахувати реальні збитки, тому що є збитки. Те, що ми знаємо інформацію, є якісь фотопідтвердження, відеопідтвердження, є дуже багато того на тимчасово окупованій частині, яке ми не знаємо або неповною мірою. Плюс, крім прямих матеріальних збитків, ви ще не забувайте таку річ, як екологічні збитки, після підриву Каховської ГЕС, після інших подібних речей. Далі вони зараз продовжують. Руйнувати греблі українські це ще величезні екологічні втрати, збитки, які також можна буде порахувати більш-менш точно після деокупації. Але є якісь попередні розрахунки тих збитків загальних, які зараз можна побачити і підтвердити. На сьогодні я останню цифру, яку бачив, це більше 500 мільярдів доларів. Це тих збитків, які український уряд бачить на сьогодні. Ну безумовно, що ми говоримо тільки про прямі матеріальні збитки, руйнації об'єктів різних: інфраструктурних, житлових, соціальна інфраструктура, дороги, електромережі. Ну, але також це все рухається в динаміці. Ну, зокрема, останні масові обстріли української енергетики. Це також плюс величезні збитки. А це мова про сферу, в якій обладнання, техніка, вся дуже дорога. Так, ну і самі мережі також. Тому ну, фактично оновлення даних навіть збитків, ну це майже щоденний режим. Тобто mm -hmm. після кожного такого масованого обстрілу і, і руйнувань знову додаються і додаються величезні суми. Це сотні мільйонів, мільярди доларів щотижня, щомісяця. Тому знову ж таки реально порахувати все можна буде тільки після деокупації, плюс з екологічними збитками. Ну, але найбільша втрата, я вам скажу, це втрата, ну те, що називається в економіці людського капіталу. Тобто, це масовий, дуже масовий виїзд українців за кордон, з яких тільки невелика частка повернеться, і ми це розуміємо. Це е, дуже велике Вчора читала статистику. Я перепрошую так. саме про це. То тільки половина українців збирається повертатись станом mm -hmm. на зараз, і то за певних умов вони озвучують ясна річ, питання безпеки, ясна річ, питання отримання власного житла. І е, тепер уже стоїть питання про можливість заробляти працевлаштувати Безумовно, робота. Робота це головне. Той хто вже влаштувався за кордоном. Ну повірте, більшість з них вже не повернеться. Хто хто вже має роботу, хто вже знайшов, о, яка під. Цю під ту роботу, під ту зарплату вже має житло. Діти пішли там чи в дитячий садочок, чи в школу. Ну, повірте, що більшість тих, хто вже влаштувались, тобто живуть не на допомогу соціальну, а вже мають власну роботу, житло і діти влаштовані. Більшість вже, на жаль, не повернеться для того, щоб українці серйозно масово повертались тут. В Україні мають бути дуже сильні мотиватори. Мотиватори це місце роботи з достойною зарплатою, це соціальний пакет обов'язково для сім'ї всієї не, не тільки там на одну людину, на, на всю сім'ю, так як це прийнято в цивілізованих країнах, ти та ж медична страховка, вона працівнику дається не йому особисто, а на всю, на всю сім'ю. Ну і звичайно, забезпечення житлом тобто забезпечення роботою, соціальний пакет і забезпечення житлом. От якщо ці три умови будуть виконуватись в Україні. А їх можна виконувати потім, якщо буде час, я скажу як. Тоді серйозно масово українці будуть повертатись, тому що на чужині все одно жити важко, особливо людям, які вже. Старшого віку починати фактично життя заново в чужій культурі, в чужій мові хтось ментально проживається, хтось та, ні. Хто... У нас є та, час на те, аби та. послухати, як це має бути сформовано. Mm -hmm. Тому що відверто кажучи, от зараз те, що ви називаєте, mm -hmm. здається фантастикою. Ну в контексті подій навколо там в води, Ракети, якої немає. Фронт в... рухається, і, вод... да, і всі води, якої немає в крані, світло, яке вимикають там ситуативно ракета, яка летить на Кропивницький, читаєш в себе в телефоні. соцпакет для. Всієї родини житло і mm. здається фантастику, як це має відбутися. Які досвіди інших країн знову ми розраховуємо на партнерів з-за кордону? Ну по-перше, безумовно, що таке серйозне системне явище, як повернення українців і зовнішніх переселенців, і не забувайте, що ще більше в нас внутрішніх переселенців. Україні. Масове це явище можливо вже тільки після військово-політичної перемоги України, в якій ми не сумніваємося. Так, зараз лінія фронту нібито в деяких локаціях не на нашу користь, але, на щастя, Україна все-таки отримала з затримкою, але отримала наступний пакет серйозної дуже військової допомоги. Це те, що афішується, повірте, ще багато не афішується. Всі ці терміни, коли ми читаємо, що от нам, наприклад, літаки F-16 нам нададуть там колись там. Повірте, що це недостовірна інформація, тому що достовірну інформацію ніхто видавати не буде, тому що це ви озброїте ворога. Він буде знати про наші плани. Тому завжди такі речі, ну не м'яко кажучи, не зовсім правдиві. В інформаційний простір видаються, але те, що ми отримали і будемо далі отримувати військову допомогу, економічну допомогу не менш важливу, фінансову пряму допомогу не менш важливу, Це факт, він відбувся. Ну, зокрема, наш національний банк України зараз має рекордні золотовалютні резерви, понад 40 мільярдів доларів. Ми таких резервів не мали навіть у найкращі мирні роки. Це пряма зовнішня допомога по перше, з одного боку, з іншого боку, український уряд має достатній бюджетний ресурс для покриття величезного дефіциту бюджету, який в Україні зараз 50%. тобто у нас 50% витратної частини це дефіцит, який нам покривають так, також наші західні партнери, за принципом стільки скільки треба. Тобто, який би не був дефіцит бюджету. Його розмір нам його повністю покриває, що дає можливість і забезпечувати витрати, перш за все, на оборону, це на сьогодні половина наших витрат бюджетних, і плюс витрати на функціонування цивільної економіки, що також дуже важливо, тому що саме з цивільної економіки сплачуються податки фізичними і юридичними особами, з яких ми потім і фінансуємо армію, і ті ж дрони, якщо закриється цивільна економіка, не буде з чого фінансувати армію в тому числі. І ну, людей же треба зберігати на безумовно, території. Безумовно, Робочі місця треба зберігати. Ну, зараз підхід в економіці має бути такий. Має працювати все, що має, може працювати. Все, що може рухатись, має працювати. Не можна зараз нічого закривати, обмежувати. От навіть ті дії, які були по обмеженню там. Певного напрямку закладів не треба зараз, я вважаю, взагалі нічого обмежувати, тому що це все робочі місця, це сплата податків юридичними і фізичними особами. Тобто зараз в економіці принцип підтримка і не заважати працювати всьому, що тільки може працювати. Угу. Це для того, щоб цивільна економіка працювала, бо з неї фінансується воєнна економіка. Це прямий, ну як, як у медалі дві сторони. Угу. От ви питаєте, кажете, що це фантастика? Там Як соціальні пакети сьогодні. Ну ви не забувайте, що допомога Україні вона не припиниться з завершенням війни. Вона навпаки, після завершення війни вона набагато збільшиться. Фінансова економічна допомога, і це не буде безумовно тільки допомога. Це будуть великі інвестиції в Україну. Контроль за цією допомогою здійснюється зовні. Я без, чому безумовно питаю? Тому є є, групи є підстави цілі. не довіряти тому, ну, що він я розумію, всереди. тому що в світі Україну знають як на жаль, як корупційну державу, і ця тема корупції постійно піднімається на всіх міжнародних зустрічах, форумах зараз. Її не дуже педалюють, тому що розуміють, що зараз головне війна і перемога України в цій війні. Але поки у нас не зникне ну, такий високий рівень корупції, то і ця тема в міжнародній міжнародному спілкуванні також нікуди не зникне. Але. От ви правильно натякнули, що о, ті кошти великі, які нам надаються, вони не просто так надаються, вони надаються по конкретних цільових програмах. По-перше, по-друге, їх витрата цих коштів контролюється. Є в Україні вже давно постійно діюча американська група, ну, експертів, як вони називають, які, власне, яких завдання це супроводжувати фактично ту допомогу, яку надають перш за все Сполучені Штати Америки, але і на. Також, і, безумовно, що цей контроль ведеться. Ясно, що під час війни дуже багато речей об'єктивно засекречені. І так і має бути по багатьох напрямках. Звичайно, що ми ну, майже кожен день фіксуємо, як, наприклад, ті ж державні закупівлі чи виконання якихось держзамовлень відбуваються за завищеними цінами. Там ми Фіксують, арештовують якихось корупціонерів і на митниці, і в податковій і в інших державних органах, які там зробили якісь корупційні дії по землі, і по використанню коштів. Це все є, і це все, на жаль, чи може на щастя, зовнішній світ все це бачить і фіксує. Але не дивлячись на все, це є стратегічна лінія підтримки України не тільки зараз, але і після війни. Вже обговорюються різні суми. Які будуть вливатись в Україну, останні суми, які я бачу, вони вже крутяться навколо трильйона доларів. Uh -huh. Ще в минулому році говорили за 750 мільярдів uh -huh. доларів, вже зараз говорять більше за понад трильйон доларів. Тобто, вливання в Україну після нашої військової перемоги будуть величезні, uh -huh. не співмірні з тим всім, що в нас було 30 років перших незалежностей, тих невеличких так званих прямих іноземних інвестицій яких у нас було за 31 перших років біля 26 мільярдів доларів, тобто менше мільярда на рік? Угу. А зараз нас чекає після війни, після нашої перемоги трильйон. Доларів, уявіть собі, от якраз з цих грошей це уявити складно. Це як уявляти все світ, і з цих грошей та, нас, та, не себе уявити, да і буде відбудовуватись все те, що фізично зруйноване. і звичайно, що це буде відбудовуватись уже сучасними будівельними матеріалами, проектами, дизайном. Тобто ніхто хрущовки відбудовувати не буде. Ми це розуміємо. Тобто, все буде набагато красивіше. 에, міцніше там, по сучасних уже технологіях, але знову ж таки, най, найважча втрата це втрата людей, тому ключове завдання 에, по 에, поверненню і 에, внутрішніх переселенців, і зовнішніх переселенців. Але для цього має запрацювати набагато активніша економіка, uh -huh. тому що все базується в нашому житті на економіці, хочемо ми цього чи не хочемо. Економіка працює погано. Погано фінансується армія, медицина, культура, освіта. річ, матеріальна база. базаноміка. Працює добре. Тоді все добре фінансується. Хочу запитати. Я думаю, буде цікаво, що глядачам а щодо умов утримання, тому що я знаю, що. Собі більше береш кредит, то не краще для себе. Тож які умови? Це кредитні, безповоротні рі це будуть різні це... програми, і інвестиційні, і кредитні, безповоротна фінансова допомога, особливо в напрямках гуманітарної допомоги і підтримки. <клес> тобто, це буде комбінація, як і зараз. Зараз, до речі, та економічна чи фінансова допомога, яка надається в Україні, вона в різних формах є. Є безповоротна фінансова, є кредити. Звичайно, всі на дуже пільгових умовах. Ну інвестиції зараз під час війни ми розуміємо, об'єктивно дуже мало. Їх майже немає, але після військової перемоги основна суми, основні суми надходжень в Україну це будуть саме інвестиції. Тому що Україна зараз, скажімо так, держава номер один у світі за інтересом до, до неї до угу. як до держави. Зберігає вона цю позицію навіть після подій в Ізраїлі. Безумовно, що зберігає більше того, ви бачите, що по Ізраїлю, ті ж, якщо вже ви зачепили цю тему, ті ж Сполучені Штати Америки вже трошечки mm -hmm. відійшли назад, так, так, як ми бачимо От, це. тому, що вони вважають, що ізраїльська армія переборщила з mm -hmm. атакою на з відповіддю. Та з відповіддю, і вони призупинили допомогу Ізраїлю в Україні. Допомога навпаки, як ви бачите, відновилася. Причому набагато більших масштабах, і вона далі я впевнений буде, тому що це вже незворотній процес цивілізований. Світ вже прийняв рішення, що цього агресора треба зупинити, приборкати і розбити. А це можна зробити на 90% силами Збройних сил України. Але вже ви бачите, йдуть розмови, що можливо навіть збройні сили інших держав е, прийдуть на допомогу Збройним силам України тим uh -huh. в тій чи іншій формі. Якщо вже про це говорять, це значить, що це вже не є червона лінія, так звана. Uh -huh. що… Є чимось допустимим. Я, я, я так. Угу. Але наше завдання внутрішнє це, перш за все, зберегти максимально і підтримувати е, роботу цивільної економіки, тому що без неї ніяк. От про це. Е... І от власне для цього я і частково і приїхав в Кропивницький, для того, щоб ну, презентувати тут і в вузах цю книгу, яка, яка так і називається Як підняти українську економіку. Ну звичайно, що після нашої військової перемоги, але дуже багато речей в економіці можна і треба робити вже зараз, навіть mm -hmm. під час війни, тому що парламент працює. Правда ж, приймають закони, ну, можуть приймати і хороші економічні закони. Якісь роботи працює... можна обговорювати. Пане Андрію, від масштабного до локального. Так. У нас за цим столом раз обговорювалася тема дороги, яка будується в Кропивницькому, але угу. це не є один приклад. Зараз хочу поцікавитись вашою думкою про розбудову інфраструктури під час війни. Ви сьогодні сказали, <звук> прозвучала теза має працювати все, що працює. Так. Ця галузь теж має працівників, техніку, яку треба утримати, і так далі. Uh -huh. Для того ці дороги будуються? Я скажу вам річ, яка буде вам дуже сильно різати в вухо. Навіть може я попаду під цензуру, але я вам скажу дуже непопулярну на сьогодні річ, яка повністю йде в контрасті з тим, що ми чуємо. Ми чуємо таку фразу: дрони замість бруківки. Uh -huh. Правда? А що це таке, як ви думаєте? А це є не що інше, як російське ІПСО. Дрони замість бруківки це заклик Україні зупинити цивільну економіку. Ми розуміємо, що бруківка це образ, угу. так само як дрони. Так? Треба ж багато озброєння. Чому це я вважаю, що це росі... російське ІПСО? Тому що, коли ви зупиняєте цивільну економіку, значить ви зупиняєте в тому числі фінансування армії і тих же дронів. Тому що цивільна економіка платить податки, з яких фінансується армія і всі інші сфери життя також. Давайте ми піддамося під цей, цю концепцію дрони замість бруківки. Е, ще раз хочу підкреслити: бруківка це образ. Інше питання зовсім це корупція, боротьба з нею, закупівельні ціни це інше питання. Але ми говоримо про принцип. Не можна зупиняти, умовно кажучи, бруківку. Так? Ми говоримо, що це будівництво, ремонт, там, всякі роботи. Ясно, що прифронтова лінія, там де йдуть постійні обстріли, там ніяких робіт не може бути. Але в решті України, центральна, північна, яка без обстрілів, Західна Україна, має працювати все, що тільки може працювати. Тому що давайте ми піддамося дрони замість Бруківки. Що це означає? Це означає, що ми маємо розпустити всі будівельні бригади. Тобто люди, куди йдуть, стають безробітними. І їхні сім'ї не мають джерел доходів. Ми маємо закрити всі кар'єри. Ми маємо закрити всі цегляні заводи, цементні заводи, металозаводи, заводи металоконструкції, деревообробні заводи. От все це треба закрити, куди люди мають піти? За кордон будуть тікати, правда? Ще більша буде міграція. Я знаю, що сьогодні нестача тобто... людей, бо їх вже забрали на війну. І через Ось. це проблеми є на виробництві. Так, от це, це означає, що ми закриваємо юридичні особи, які вже не платять податки, які. Ми закриваємо, розганяємо людей, вони стають безробітними. Фізичні особи, платники податки зникають, зупиняється цивільна економіка. Тепер питання: звідки буде фінансуватись воєнна економіка? Воєнна економіка не є прибутковою. Ми зараз не експортуємо зброю. Воєнна економіка на сьогодні повністю дотаційна. Звідки ми її будемо дотувати, якщо ми закриємо цивільну економіку? Угу. Розумієте, що таке дрони замість бруківки? Це російське ІПСО, ПСО. Ще раз підкреслюю інше питання закупівельні ціни. Це інше питання, це питання правоохоронних органів боротьби з корупцією. Тобто, де але, але за принцип, якою ціною і якої так, якості, це один сегмент. Це, це з цим питання. треба боротися, uh -huh. а не з тим, щоб не робити нічого. Uh -huh. І все закрити, і всіх розпустити, і зробити ще хвилю на 5 мільйонів безробітних нових. Uh -huh. Тому в цих питаннях треба. Ну скажіть, скажімо, я завжди закликаю: не мисліть одним кроком. Uh -huh. От закинули нам дрони замість бруківки, всі кинулись. О, дійсно! А ви другий крок подумайте, що це означає? Що буде на третьому кроці, на четвертому, а саме головне, що буде на виході? А на виході зупиняється українська економіка, і що буде в Кремлі? Аплодисменти. Mm -hmm. Молодці, Україна сама зруйнувала свою економіку зсередини. Тому ще раз підкреслю: в економіці принцип зараз має працювати все, що тільки може працювати. Mm -hmm. Ясно, що акцент на військово-промисловому комплексі, але ну не може вся країна працювати на заводах військово-промислового комплексу, тому що, по перше, вони знаходяться тільки десь в окремих точках, в окремих місцях, а жити і працювати має вся країна, правда ж? По-друге, не не кожен може там виконувати роботи такої кваліфікації. Так, будівельник він вміє будувати аграрій він вміє працювати на полі. Не всі можуть адаптуватись, заново перенавчити своє життя перевернути і займатися на, на заводах військово промислового комплексу. А саме головне ВПК повністю дотаційне. Питання звідки дотувати ось тієї цивільної економіки, яка максимально повинна працювати у всіх напрямках, які тільки можливі, Ні, Пан Андрій, нічого а не можна обмежувати і забороняти зрозуміло. А щодо є такий вираз, економіка на воєнних рейках Чи це актуально наразі? І що це взагалі так? Це, це означає, що під час війни більша частка, скажімо так. І е, діяльності підприємств, і витрат державного і місцевих бюджетів, е, частка витрат, які пов'язані з обороною, зростає, але це не означає, що це 100%, бо повторюю, а де дінеться цивільна економіка? Тобто частка зростає. От ви чуєте, що, наприклад, е, Сполучені Штати Америки вимагають від країн-членів НАТО збільшити свою частку ВВП. До як внесок у спільну оборону НАТО. І про що вони обговорюють? 2% ВВП. США закликають, що доведіть, бо вони зараз витрачають в основному там 1,5-1,8%, Що доведіть свої витрати на оборону, хоча б до рівня 2% ВВП. Так, під час війни цей відсоток для України зараз у нас третина. ВВП так чи інакше працює прямо чи опосередковано на цілі оборони. Але дві третини мусить залишатися цивільна економіка, бо ці дві третини цивільної економіки фінансують оту одну третину воєнної економіки. Тому що, повторюю, воєнна економіка повністю дотаційна. І оці дві третини цивільної дотують оту одну третину е, е, значить, воєнної. Коли війна закінчиться, оця частка воєнної ВВП з однієї третини зменшиться ну, там, до 2%, до 3%. Коли ми вступимо, вступимо я впевнений, що ми рано чи пізно вступимо в НАТО, ми також будемо 2-3%, як країни-члени НАТО приймуть, витрачати на цілі оборони, на оновлення озброєння, модернізація, навчання і так далі. Але це 2-3%. Під час війни зараз ми витрачаємо 30 з невеликим відсотком. ясна річ, лікують там до і називається воєнна економіка збільшення частки на угу. цілі оборони, пане Андрію. Нашу економіка, я маю на увазі зараз регіон, а значною мірою наповнює саме аграрна сфера. То. І ми вже сьогодні трошки торкнулись теми. Ви сказали, що ми повернулись до рівня до воєнного виробництва. Але чи в світі хочуть купувати українське? Ну, ми бачимо на прикладі того, що відбувалось місяцями на україно польському кордоні, як угу. хочуть. Звичайно, що там дуже багато знову ж таки політичного популізму, який я впевнений, профінансований також з Кремля всі ці акції, блокування і так далі. Тому що українське зерно транзитом через Польщу проходить. І звинувачувати, що транзитне українське зерно піднімає ціни на, на польському ринку чи підриває роботи польських фермерів ну це абсурд. Але Росія, як ви знаєте, такими підривними методами працює по всій Європі. І те, що вона щедро фінансує, те і відбувається, на жаль. Але справа в тому, що якщо ми чекаємо, що нас десь хтось чекає, чи з зерном, чи з технікою якоюсь, чи з будь-чим, то ми глибоко помиляємося. В економіці на ринку, образно кажучи, треба працювати ліктями. Треба завойовувати своє місце на кожному товарному ринку, кожних товарів і послуг. Ніхто нікого не чекає і не, не стелить червону доріжку. Приходьте, продавайте тут все, що ви хочете. Чому так бояться українського зерна? А тому, що ми більш конкурентні, як виявилось, по багатьох позиціях. Ось і все, тобто зберігаємо ми цю позицію. Та, ми зберігаємо, якщо навіть під час війни це при тому, що знову ж ще дуже багато морських портів ми не можемо використовувати, і ми все одно по об'єму вже експорт маємо до, до 2022 року до показника. Це говорить про те, що попит на українську аграрну продукцію у світі дуже великий. Uh -huh. Світ потребує багато нашого зерна, олії, курятини там і так далі. А значить, буде допомагати нам з коридорами вивозу? Ну так і допомагають. Звичайно, що основна заслуга це Збройних сил України, які фактично вигнали військово-морський флот Росії практично з Чорного моря, в всякому разі, з за акваторії Західної Чорного моря. Але в тому числі міжнародна дипломатія, і не тільки дипломатія, і присутність і в повітряному просторі, і в Середземному морі кораблів НАТО і не тільки НАТО, вони вказали Росії місце їхнє, де, де вони можуть десь там тільки в своїй східній частині, на своїх поки що своїх портах континентальної частини, не в Криму, де там ще вони поки що можуть базуватися. Але я думаю, що це також питання часу. Тому. Місце в світі на будь-якому товарному ринку треба завойовувати. Це Ми повинні до цього бути готові. Ніхто нам нічого не буде відкривати добровільно, тому що на всіх товарних ринках вже якісь виробники присутні з багатьох країн. І своє місце треба відвоювати. Відвойовувати як? Кращою конкурентною пропозицією по ціні і по якості. Якщо ці два фактори спрацьовують, то будуть купляти наше. Тому що вигідніше по ціні і по якості. Все логічно, це базові принципи економіки. Так, абсолютно. абсолютно. ми вам дуже дякуємо дякую. за розмову сьогодні і дякую. Е, будемо сподіватися, що побачимося з вами ще раз. Можливо, навіть це буде після нашої перемоги. і Вже будемо говорити про наші перспективи, абсолютно. Але я сподіваюся, що ми все таки будемо бачитись частіше. А я сподіваюся, що перемога швидше настане. Обов'язково дякую. Так і буде дякую. Дякую. Отже, Олексію теж дякую за роботу. Нашим глядачам хочу сказати, що ми як завжди побачимося через тиждень на просторах інтернету. До зустрічі і нехай тиждень буде спокійний і з хорошими новинами.